І для кого не є секретом, що ранок варто починати із чашки запашної кави, гарного настрою та хороших новин. Все це завтра обіцяють створити у цій студії наші колеги Олександр Парамонов та Богдана Цьока. Тож для всіх любителів велоспорту і всього, що з ним пов'язано, завтра о 7:00 ви зустрічайте ранок на Тисі, адже нашими гостями будуть такі унікальні люди, які організовують велопробіг на території Закарпатської області. А також для любителів почитати Іван Хланта та Іван Тегза презентують книгу «Пробудження». Отож, не забудьте вимкнути рівно о 7:00 телеканал ТС1.